Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Харківщина переходить на енергоощадні технології. Розвиток освіти в області триває. Напередодні губернатор області Юлія Світлична провела селекторну нараду з керівниками районів щодо підготовки Харківщини до осінньо-зимового періоду 2019-2020 років. Голову області були надані чіткі завдання керівникам районів та об'єднаних територіальних громад. В тому числі обговорили питання енергоефективності. Аналіз ситуації в області далі в сюжеті. Керівниця області зазначила, що підготовка господарського комплексу та соціальної сфери регіону до опалювального сезону розпочалася одразу після закінчення попереднього осінньо-зимового періоду. Нагадаю усім, хто загубився у часі, що підготовка до опалювального цього року розпочалася одразу після закінчення опалювального сезону минулого року. Тому було предостатньо часу для того, щоб і фінансово, і організаційно, і інфраструктурно підготуватися і підготувати свої райони і міста до проведення зимового періоду і опалювального сезону в цілому на території області. Нагадаю, що відповідальність лежить на місцевих органах виконавчої влади, а також на керівництві районних адміністрацій до підготовки території до опалювального сезону і до зими. Наразі продовжується робота з реконструкції об'єктів теплопостачання та будівництва нових. Обласним бюджетом були передбачені кошти на будівництво газової котельні в селищі Донець Балаклівського району, на обладнання модульних котелень в Ізюмі, на придбання твердопаливних котлів для міста Куп'янськ. У нас ще залишається робота штабу щодо підготовки соціальної сфери об'єктів житлового господарства до роботи в осінньо-зимовий період. І на штабах ми більш детальніше і конкретніше будемо відпрацьовувати по всім питанням, які сьогодні ми піднімали. Губернатор області наголосила на тому, що всі об'єкти та відповідальні працівники мають бути готові розпочати опалювальний сезон 15 жовтня. Був час для того, щоб провести інвентаризацію, підготувати мережі, для того, щоб вони не рвалися у зимовий період, для того, щоб забезпечити фінансуванням свої підприємства, для того, щоб налагодити взаємодію, а також перевести до індивідуального опалення ті місцевості, ті селища або території, які були в плані. Наголошую на тому, що через 2 тижні ми з вами зустрінемося і заслухаємо всі районні адміністрації, а також представників місцевого самоврядування щодо підготовки до зими. Дехто з вас підготувався краще, дехто гірше. Але нагадаю, що 15 жовтня, якщо не буде на цього погодних умов, 15 жовтня розпочинається опалювальний сезон в Харківській області. І всі повинні бути до нього готові. Обласна влада вже не перший рік активно впроваджує енергоефективні технології. Це одна зі складових сучасної успішної Харківщини. Так, навесні представники Харківської та Сумської областей зібрались на міжрегіональний практичний семінар, аби поговорити про енергоефективність у громадах. Голови міських та селищних рад Харківської області ділились досвідом у впровадженні енергоефективних заходів. Ми почали вже, во-первых, в комунальних наших закладах міняти повністю електропліти на більш енергоефективні, міняти окна, міняти, теплоізолюватися, плюс переходити на LED-освещення. І основне – це ми почали будувати свої твердотопливні котельні. Так, відхід від газового опалення дозволить у 3 рази скоротити витрати на купівлю теплової енергії, розповідає Веніамін Сітов. 3 мільйони гривень за опалювальний сезон зекономила Чкалівська об'єднана територіальна громада завдяки використанню альтернативного палива. У селищі переобладнують та будують котельні на пелетах – екологічно чистому паливі. А цьогорічного опалювального сезону планують зекономити ще близько 1 мільйона, утепливши фасад Лебежанського навчально-виховного комплексу, розповідає селищна голова. Ефективна громада – це енергоефективна громада, в першу чергу. Тобто, потрібно повністю зберігати свою енергію, і тоді це буде ще одна інвестиційна, скажімо так, составляюча, яка буде розвивати
всю нашу громаду. Харківщина без перебільшення – один з лідерів у впровадженні енергоефективних технологій. Минулоріч під час Україно-Німецького форуму «Біоенергетика, енергоефективність, агробізнес» голова Харківщини Юлія Світлична наголосила на тому, що в області вже на 30% зменшився об'єм споживання газу. Нові можливості, альтернативні можливості запровадження нових технологій, які застосовуються у Європейському Союзі, зокрема, та в інших країнах світу. Але розуміємо, що потенціал Харківської області надзвичайно великий. І вкладувати в інфраструктуру, запроваджуючи технології, економити фінанси. І, звичайно, шукати нові альтернативні шляхи для того, щоб у подальшому дивитися ширше на це питання. Задля активнішого впровадження енергоефективних заходів на обласному рівні існують програми так званих теплих кредитів. Для населення, де ми із обласного бюджету компенсуємо 15% годової ставки, і для ОСББ та ЖСК, де ми компенсуємо 20% самого тіла кредиту. Активність жителів, які користуються теплими кредитами, з кожним роком збільшується, говорить Сергій Магдисюк. Також за ініціативи губернатора на Харківщині впроваджується програма «Енергія світла», яка не тільки дозволяє створити більш комфортні умови для жителів регіону, а й економити електроенергію, адже ліхтарі, які встановлюються як біля вхідних груп, так і на вулицях, є енергоощадними. Програма «Енергія світла» в цьому році, яка була підтримана людьми, набуває інших, скажімо так, додаткових функцій. І ми будемо освітлювати під'їзди у багатоквартирних будинках, тому що люди зверталися з цією пропозицією для того, щоб забезпечити безпеку і комфорт проживання. Анна Почапська, вечірні новини. Більш детально про впровадження енергоефективних технологій в області дивіться у подальших випусках вечірніх новин. Розвиток освіти і створення комфортних умов навчання для всіх без винятку дітей – один із головних пріоритетів у роботі губернатора Харківщини Юлії Світличної. Сьогодні Харківська область входить до числа лідерів за якістю та темпами впровадження освітньої реформи. Про новації, які вже втілені, а також заплановані у навчальному році, що тільки розпочався, розповіла радниця голови Харківської облдержадміністрації Світлана Резван. Чимало змін вже відбулося, впровадження багатьох ще попереду, починає розмову про розвиток освіти на Харківщині Світлана Резван. Нині процес реформування набирає все більше обертів. Цього року навіть саме свято 1 вересня у багатьох школах області відбувалось у новому форматі. По-різному розпочали цей рік, неординарно, дуже красиво, не з лінійок, все було зовсім по-іншому. Школи з задоволенням ці зміни сприйняли і цього року дуже в багатьох навчальних закладах ці свята відбувались для дітей, задля дітей, тому що школа має бути комфортною і дружньою до дитини. І сьогодні вже вчителі готували свято і представляли це свято для дітей. Йдеться про зміну всієї концепції, говорить Світлана Резван. Учень стає центром уваги, а визначення оптимальних умов для перебування дитини у школі є результатом спільної праці вчителів, батьків та органів учнівського самоврядування. Таким складом вони можуть вирішувати, чи потрібна однакова для всіх учнів шкільна форма, в якому форматі проводити свята, як і чим харчуватися дітям в шкільній їдальні. Але впровадження певних новацій потребує часу. Будь-які такі новації – це довгий, дуже важкий процес, тому що дуже багато пов'язано з самою технологією, і з дозволами, і з договорами. І перебудувати весь процес, який був побудований попередньо, дуже важко. І знову ж таки має бути комунікація із органами освіти, з управлінням, і зі школами, і з батьками, і з дітьми, тому що школа має дослухатись до рекомендацій, до побажань самих учнів і їх родин. Тому це теж довгий процес і треба перебудувати і зробити належні ремонти в наших їдальнях, тому що шведський стіл і різноманіття продуктів, які має зараз забезпечувати школа, до цього треба дійти, підготуватись і зробити належні умови для того, щоб дітям було комфортно отримувати такий спосіб харчування. Сьогодні Харківщина є лідером серед областей України за темпами і якістю впровадження освітньої реформи. Не в останню чергу такі результати досягаються через принципову позицію та особисту зацікавленість процесом голови області Юлії Світличної. Губернатор неодноразово заявляла, що створення комфортних умов навчання для всіх без винятку дітей області є одним з головних пріоритетів в роботі обласної адміністрації.
Умови вирівнюються, тому що ми, якщо подивитись на цифри, на оснащення, на кількість кабінетів, які оснащені, не тільки НУШ, а і природничих наук. Крім того, минулого року Юлія Олександрівна поставила нову задачу по підвищенню знань саме з технічних наук, з рівня математики, фізики. Йде робота, кропітка робота за цим напрямком, йде оснащення і працюємо взагалі над кожною школою, тому що дуже багато шкіл було в неналежному стані з точки зору ремонтів, енергозберігаючі технології, освітлення, утеплення, їдальні. В нас кожного року ставиться новий план по закупівлі нових автобусів. Ми збільшуємо цей автопарк для того, щоб кожна дитина і вчителі приїжджали на роботу вчасно, комфортно, і це було правильно для всіх. Розвиток професійно-технічної освіти сьогодні теж один із важливих напрямків роботи обласної влади. Цьогоріч заплановано подальше реформування училищ та створення на їх базі регіональних центрів професійно-технічної освіти. З переліком професій, яким навчатимуть у таких центрах, визначаються разом з роботодавцями і готують фахівців за затребуваними на ринку праці професіями. Роботодавці допомагають створювати і необхідну для практичних занять матеріально-технічну базу, надають можливість для проходження практики безпосередньо на виробничих потужностях. А зрештою беруть на роботу випускників, які вже є готовими спеціалістами з необхідними практичними навичками. Роботодавці, вони зацікавлені, щоб фахівець був навчений саме за тими спеціальностями, на тому обладнанні і мав той досвід і ті знання, які потребує саме цей роботодавець. Такий досвід взаємодії освіти і бізнесу став показовим для всієї України і зробив Харківщину лідером з реформування профтехосвіти. Та наразі в області готуються запровадити ще одну унікальну для країни новацію. У нас буде створений, поданий проєкт на створення великого регіонального слобожанського центру підвищення профтехосвіти. Центр професійної досконалості як для студентів, так і для вчителів і для викладачів. Тому що там будуть підвищувати свою досконалість не тільки студенти, а саме ті, хто навчає. Серед головних завдань на нинішній рік і підвищення якості вищої освіти, говорять в адміністрації. За ініціативи голови області Юлії Світличної ведеться активна робота, спрямована на розвиток міжнародної співпраці в галузі освіти. Завдяки зусиллям губернатора кілька харківських вишів вже уклали угоди з провідними європейськими університетами про спільні програми навчання та обміну студентами, а також надання випускникам харківських вишів подвійних дипломів. Ольга Шевченко, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Харківщина приймає на своїй території два міжнародні турніри. Розвиток громад в регіоні триває. Чергове повідомлення про замінування. Більше 400 об'єктів у Харкові поліцейські перевірили на наявність вибухівки. Жодних небезпечних пристроїв виявлено не було. Повідомлення про замінування більше сотні шкіл та дитячих садочків, а також кількох десятків медичних закладів та торговельних центрів отримали напередодні електронною поштою. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тривають слідчі дії. Ремонтують дороги, школи, зони відпочинку. Це основні, проте далеко не єдині об'єкти, які за два роки від початку створення Коломацької об'єднаної територіальної громади привели до належного вигляду в районі. Що робиться в ОТГ для зручного життя громади, розкажуть наші журналісти. Коломацька ОТГ об'єднала 34 населених пункти. Це перша громада в області, яка поєднала цілий район. Саме два роки тому почалось нове життя майже 7 тисяч людей, мешканців громади. Для їх комфорту цьогоріч у селищі Коломак відкрили центр надання адміністративних послуг. Голова громади розповідає, що вже давно прагнув створити такий центр, адже донині люди отримували послуги в абсолютно некомфортних умовах. В метровому коридорі, особливо в прийомні дні, стоїть по 100-150 чоловік. Це що нам дивиться не дуже незручно, що людям дуже незручно. І ми при об'єднанні поставили задачу для того, щоб ми людям надавали більш комфортні послуги. Сьогодні вузький коридор селищної ради замінив світлий та простори офіс нового ЦНАПу. Тут нас привітно зустрічають адміністратори. Були прийняті в штат спеціалісти. Спеціалісти у нас в селищній раді організовані
сектор з надання послуг. Туди ввійшли спеціалісти, це земельні питання, це питання реєстрації актів цивільного стану, і це державний реєстратор, юридичні, фізичні особи, реєстрація і реєстрація майна. В майбутньому планують видавати посвідчення водія та закордонні паспорти. Для цього потрібне спеціальне обладнання, але незабаром громада його отримає. Коломицька ОТГ, одна із двох в області, стала переможцем четвертого етапу по відбору об'єднаних територіальних громад для участі в проєкті по облаштуванню ЦНАП. Обіцяли у листопаді цього місяця оформити остаточно технічне завдання щодо облаштування цього приміщення відповідними меблями, комп'ютерною технікою, обладнанням для друку паспортів, для того, щоб спочатку вже наступного року цей ЦНАП розпочав роботу на принципово новому рівні. Це не єдина участь у міжнародних проєктах Коломицької ОТГ. Так, за грантові кошти нещодавно громада створила партисипативну схему планування території. Це населені пункти, це ліс, звичайно ж, це ліс. Ці земельні діляночки, які такого кольору молочного, це паї, наші землі сільськогосподарського призначення. Є тут карта-схема сучасного та перспективного використання земель. Якщо навіть якийсь інвестор захоче побудувати у нас, можливо, для своїх якихось цілей, якийсь свій об'єкт, то він може побачити конкретно вже на цій карті, чи на цій, чи на іншій карті, він може побачити конкретно, які комунікації підходять до цієї земельної ділянки. Чи є там світло, чи є там електрика, чи є там газопровід, чи водопровід. Адже землі, а саме гроші від оренди ділянок, є основним прибутком громади. До утворення ОТГ бюджет району складав 35 мільйонів. Вже у 2018 році перевищив 41 мільйон гривень. Проте не можна недооцінити допомоги обласної адміністрації та особисто губернатора Юлії Світличної, розповідає голова Коломацької ОТГ. Ми прямуємо до села Шелестове. За останній час у сільському ліцеї було проведено ряд ремонтних робіт та оновлення матеріально-технічної бази. По-перше, дуже чудова плитка, на якої фасадної школи зроблено. Далі, що дуже відчутно, у нас була проблемна криша, і от зараз уже в цьому році учні приступили до нової криші. Дуже багато матеріально-технічно забезпечення. Це чудові класи, придбані два нових класи нової української школи. Створення однакових умов для навчання всіх дітей області є основним завданням голови Харківщини Юлії Світличної. Тож, за підтримки обласної адміністрації та особистої ініціативи губернатора, райони отримують підтримку для оновлення своїх навчальних закладів. Потребує громада й заміну старих автобусів для підвозу дітей. Цьогоріч закупили новенький транспорт, який возитиме школярів з 8 населених пунктів до Різоненківського ліцею. Автобуси повинні поновлюватися через те, що вони зношуються, і той автобус, який був, йому вже 8 років. Тобто він вже фізично, ще не зношений, зрозуміло, що їздить, відповідає своїм вимогам, але вже потребує заміни. Для цього було прийнято рішення про заміну цього автобуса і куплений оцей красивий новий автобус. Розвивається в громаді і медицина. Всього в області має бути збудовано 50 принципово нових амбулаторій. Створення таких медичних закладів на селі особисто контролює голова області Юлія Світлична. В селі Шелестове поряд зі старим медичним закладом будують сучасну споруду. На даний момент, як ви бачите, процентів на 80 амбулаторія закінчена. Закінчуються наружні роботи, і внутрі там залишилась відділка. Добре те, що в цій амбулаторії також є приміщення, де буде жити сам лікар. Тобто він буде постійно знаходитись і лікувати людей. Окрім зовнішнього вигляду, новим буде і якість надання послуг. В цій амбулаторії має бути і нове медичне обладнання, і послуга телемедицини, що позбавить необхідності мешканців віддалених районів долати десятки і навіть сотні кілометрів задля відвідування вузькопрофільних спеціалістів. Олена Павличенко, Євген Цєріков, вечірні новини. Харківщина приймає на своїй території два міжнародні турніри найвищого статусу. Два етапи Кубка світу в Центральній європейській лізі з виїздки – найскладнішої дисципліни кінного спорту. Змагання подібного рівня у Харкові проводяться вперше. Напередодні завершився перший етап змагань. На заході побувала наша знімальна група.
Виїздка – один із видів класичного кінного спорту. Виїздка демонструє гармонійну взаємодію коня та вершника через чіткість виконання певних фігур і вправ. Під час змагань вершник має продемонструвати правильність рухів коня на всіх алюрах. Оцінюється також гармонія рухів коня і посадка вершника. Виїздка включена в програму літніх Олімпійських ігор з 1912 року, а чемпіонати світу проводяться з 1966 року. На манежі одного з кінних клубів, розташованих у Харківській області, відбувся перший етап Кубка світу в Центральній Європейській лізі з виїздки. Мені приємно, що вперше взагалі в історії один з етапів Кубку світу з кінного спорту відбувся на Харківщині. Ми довго до цього йшли. Наша підтримка дитячо-юнацької спортивної школи з кінного спорту була дуже вагома. Це дійсно дуже дорогий вид спорту. Мені дуже приємно, що ми маємо сучасний приватний кінний комплекс, в якому будуть дійсно розвиватися інші напрямки цього виду спорту. Я впевнений, що міжнародні змагання іншого гатунку також будуть проводитися саме на Харківщині. На бойовому полі змагаються найсильніші вершники України - Європи за титул переможця етапу Кубка світу. Також проходять міжнародні змагання для юніорів, юнаків, дітей та молодих коней 5-7 років. Бали, отримані спортсменами на цих змаганнях, будуть зараховані до загального світового рейтингу. Змагання дадуть можливість отримати пункти і поліпшити свою позицію в олімпійському рейтингу і виконати кваліфікаційні вимоги до літніх Олімпійських ігор 2020 року в Токіо. Молоді харківські спортсмени особливо хвилювалися, беручи участь у змаганнях подібного рівня. Я виступала в категорії юноші. Я на даний момент купила нового коня, вчора хорошо виступила, але сьогодні могла б намного краще. Це міжнародне соревнування, тут оцінюють тест, схеми, то, що їдуть всадники. П'ятизвіздочний суддя з Іспанії, з Голландії, судді з Іспанії, Білорусі і наші п'ятизвіздочні і чотиризвіздочні судді. Коні у подібних змаганнях не просто тварини, яких дресирують. Це партнери, повноцінні учасники всього процесу. Світлана Кісільова – десятикратна абсолютна чемпіонка України. Учасниця Олімпіади у Лондоні у 2012 році свого коня інакше як партнер не називає. У кінному спорті Світлана з 1984 року. Наразі вершниця виступає з молодим конем на ім'я Сінтон. Йому 10 років, що вважається молодим кінським віком. І для нього це перші міжнародні змагання. Програми, з якою виступали Світлана та Сінтон, дорівнюються вимогам Олімпійських ігор. Рівень моїх колег дуже висок. Коли у мене був мій старий партнер, я, звісно, більш впевнено виїжджала і з ними суперничала, і була впереді. Можна чуть похвастатися, да? Тепер я виїхала з молодим конем. Звісно, я за ними не угонюсь, але у мене немає такої цілі. Але на їх виступлення я дивлюся. Мне очень нравится, и девчонки молодцы, видна работа, лошади очень хорошие, очень хорошо работают, и действительно это уровень олимпийских соревнований, олимпийских игр. З 13 по 15 вересня 2019 року на Харківщині відбудеться другий етап Кубку світу в Центральній Європейській лізі з кінного спорту. Ольга Сітковська, Євген Сєріков, Вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у місті та області. У Харкові завтра малохмарно, а стовпчик термометра покаже 27 градусів вище нуля. А ми бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Це були вечірні новини. Завтра ми розкажемо про події, що змінюють нас. Побачимось.